Батьківська хата. Я стою на порозі батьківської хати. Тут портрети на стінах, вінки й рушники. Тут надії і мрії знялися крилато, та веселі й журливі пісні та казки. Найдорожча у світі світлиця, світлина, де наповнилась ласкою серце моє, де відчула любов і турботу дитина, бо побачила вперше, вперше тут сонце своє, рідний дім, рідні люди, найкраща родина, найдорожчі традиції, думи, пісні. Саме з цього вітчизна, моя Україна, саме з цього дороги у всесвіт ясні.